якщо ми лишню півгодини попрацюємо в цьому парламенті і покажемо цьому українському суспільству, що вони вибрали не ідіотів, а слуг народу, то ми собі поставимо тільки плюсик. А до вас, я вам хочу сказати, відкрийте ще раз свій поганий рот тут, ми вас винесемо звідси дуже швидко і не захистять ваші мільйони. Дякую за увагу.